сказати, що сьогодні ж мій тренінг. Це дводенний тренінг, такий дуже повноцінний, два дні з 10 до 6 години, який проводиться як для психологів, як для самих хлопців-учасників бойових дій, які брали участь на війні, на службі нашої країни, для їх сімей, так і взагалі для тих, хто працює в цій команді. Наскільки це важливо? Я переконана, що дуже важливо, тому що, знаєте, всі ці роки, як Департамент соціальної та молодіжної політики працює в цій темі, ми бачимо різні думки, і головне, що всі говорять про те, що є та система, яку ми називаємо психологічна реабілітація, вона сьогодні не працює. І от буквально за 5 хвилин сьогоднішнього тренінгу ми в цьому переконалися, що неможливо повернути атовця в той попередній стан, в якому він йшов на війні, бо він інший. І той досвід, який є у Френка Пюселика, оскільки він не просто психолог, коуч, дуже крутий і бізнес-тренер, він сам ветеран війни у В'єтнамі, і всі ці подолання ПТСР він пройшов на собі. І він має величезний досвід, як з цим робити. Тому переконана, що ми маємо вчитися і не соромитись того, брати досвід інших і допомагати нашим хлопцям. І я переконана, дуже класно, що сьогодні, по-перше, є самі хлопці тут, тому що саме їхні відгуки будуть для нас важливими. І якщо вони скажуть, що так, це класно, то я можу гарантувати, що такі зустрічі будуть не останніми в нашій області.